Микола Волобоєв – інвалід з дитинства. Чоловік погано чує. Важко йому і говорити. Зараз Микола бідкається, його ошукали. Розповідає, нещодавно загубив своє пенсійне посвідчення. Документ для нього важливий, тому оголошення про свою втрату розмістив в одній із соціальних мереж. Пообіцяв винагороду тому, хто знайде його посвідчення. І тут почалося найцікавіше. Мені дзвонить телефон, я набираю, так, що? Так, ну я здесь, вона каже, де ви, я тебе здесь. Так, ідіть в терміналі. В терминал зайшов і номер набрав, як його цифри набирали. Я цифри так робив, так і 300 гривень платив. Так, все. А чек не дали, не набирають чек, не дають бумажки. Я жду, мені опять знову дзвонив, ну що, я вже оплатив, так що ідіть, ми тобі дзвонимо. Потім зловмисники попросили ще 100 гривень, а потім ще 200. Зрозуміло, що своїх документів Микола так і не побачив. І таких довірливих, як він, багато, говорить начальник відділення поліції Роман Алешкевич. Найрозповсюдженими це є схеми, коли купують товари в інтернеті, де товари за заниженими цінами, громадяни перераховують гроші, але товар не отримують. Також практично у нас вже таких шахраїв, які присилають смски, що виграли автомобіль, немає. Але і в нашому місті таких два громадянина попалися на виграшний автомобіль. Ви виграли автомобіль, вам необхідно перерахувати таку-то суму грошей для того, щоб вам його там зареєстрували, пригнали. Громадянин перераховують, і опять шахраї виграші. На жаль, щоразу зловмисники вигадують все нові способи заробити на довірливих громадянах. Тому радить бути уважнішими і нікому не повідомляти жодних своїх особистих даних. Телефонуйте до поліції, перше. Друге, телефонуйте зразу в банк, на який ви перераховували, на гарячу службу підтримку, службу безпеки банку. Дайте їм інформацію про номер картки, на яку ви перерахували ці кошти. Для чого це робиться? Банки теж відслідковують цих шахраїв. І якщо інформація вже набрала 3 звернення стосовно банківської картки, на яку скажуть заявники, що шахрайські дії через саме цю картку, то банк блокує автоматично цю картку, і вони вже не зможуть не зняти кошти цієї карточки, що буде нам більш зручніше повернути кошти цим громадянам потерпілим. Загалом торік у Мирнограді було зафіксовано 30 випадків шахрайства. Місцевим правоохоронцям вдалося розкрити 12 з них.